Ви на Ютуб каналі України сьогодні. Підписуйтесь на наш канал. Ставте вподобайку цьому відео, бо це мотивує нас сумлінніше працювати для вас. Але не так запопадливо, як працюють деякі представники ТЦК та СП. Докладніше про це. Понад один мільйон доларів заробили, звичайно, заробили, на ухилянтах двоє очільників ТЦК на Київщині та їхній спільник. Вони вже затримані. Це стало можливим завдяки зусиллям СБУ. Офісу генпрокурора міноборони та командування збройних сил України під час обшуків у помешканнях та автомобілях затриманих виявлено понад 1 мільйон 200 тисяч американських доларів. І більшість цієї готівки фігуранти зберігали в схованках у власних оселях. Попередньо встановлено, що такі шалені гроші вони отримали за те, що видавали військовозобов'язаним підроблені документи про непридатність до служби за станом здоров'я, вартість вага, 37 тисяч доларів США з людини Затриманим оголосили про підозри за двома статтями Кримінального кодексу України: це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань, а також неправомірна вигода, надана службовій особі, яка займає відповідальне становище, вчинена за попередньою змовою групою осіб. За таке в Україні позбавляють волі на термін до восьми років. І тут виникає питання, що взагалі відбувається. Діліться думками в коментарях.